Упустивши якось срібний ківш у Йордан, київський прочанин виловив його у колодязі Нікольського храму, що на Куренівці. Другий Єрусалим – таку назву має документальний фільм про християнську столицю Русі – старовинний Київ. У головній ролі – уродженець Києва, народний артист Росії Сергій Маковецький. Рідними місцинами, дорогою пращурів та містом свого серця актор пройшов разом з Іриною Мушинок. Голгофа людського гріха і прощення. Її дух годинник історії оселив на Володимирській гірці, поблизу місця хрещення Русі. Другий Єрусалим або світ київського прочанина. Таку назву має стрічка, зйомки якої днями проходили у столиці. Виконавцю головної ролі, київському уродженцю Сергію Маковецькому, гра дається найважче у житті. Адже цього разу на екрані він відповідатиме за себе, за пращурів, за рідні місця. І 100, і 200, і 300 років мої предки, прапрадіди чи діди, коли вже робили всю роботу, коли вже не було, як це кажуть, турбот, коли вже закінчували урожай, чи, може, вже знімали урожай, тоді брали якусь ковилочку в руки, молилися і пішком до Києва на прощу. Лише одне коріння із силою всемогутності вростає навік, і зветься воно людським. Укорінившись на рідній київській землі, плоди акторської слави та визнання народний артист Росії Сергій Маковецький віддав іншій. Для мене Київ – це був мій двір, мій район Дарниця, моя вулиця Харківське шосе, кінотеатр «Ленінград». Знаєте, коли ми вже стали учнями 9 чи 10 класу, то ми казали, пороблю, то в школу не підемо. І куди? В Ленінград. А що дивитися? Фантомаса. Аби була така торба, яка б умістила і Київ, і друзів, носив би за собою, зізнається Маковецький. 30 років у Москві перетворили чуже місто на домівку. Рідне ж сховали глибоко в серці. Мову пам'ятаю. Люди питають, звідки ви знаєте? Ну, я так кажу, от пішов в бібліотеку, взяв букваря вчора та вивчив. Ну, мої кияни забули, що я земляк їх. Другий Єрусалим в українській столиці почали знімати ще 2008 року. Тоді стрічка за сценарною обробкою київського історика Олександра Анісімова так і не отримала екранного життя. Сьогодні фільм за новим сценарієм відроджує інший режисер. Тільки виконавець головної ролі залишився незмінним. Це розказ о предках Сергія Маковецького і о самому Сергію Маковецькому. Как он понимает паломничество, о тех 30 поколениях его предков, которые ходили из его Иванковского района, из Киевского Полесья в Киев. И о нем самом, как он родился на левом берегу Днепра, прожил полжизни, совершенно не зная Киева. И теперь практически заново его открывает. Киев в течение столетий был не только славянским Иерусалимом, но еще и славянской Венецией. Вот именно, Венецией. С марта по июнь каждого года. Днепр 2-3 месяца доходил до самых гор, подол почти весь исчезал под водой, и до самого Житнего торга плавали на лодках. Вода доходила и до Фроловской горы, и до Фроловского монастыря. Так что маковецкие иногда могли плавать на прощу на лодках. Ірина Мушинок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».